Вітаю вас в ефірі «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Президент України Віктор Янукович з офіційним візитом перебуває в Республіці Індія. Тернополяни вперше долучилися до міжнародної акції «Марафон написання листів». Якої погоди чекати найближчим часом? Чи готуватися до кінця світу 21 грудня? Версії тернопільських науковців. Президент України Віктор Янукович з офіційним візитом перебуває в Республіці Індія, де провів кілька зустрічей і підписав низку двосторонніх документів про співпрацю у визначальних галузях народного господарства. Також сторони домовилися активізувати взаємодію у боротьбі з міжнародним тероризмом, транскордонною злочинністю, піратством, кліматичними змінами та нелегальною міграцією. У 2013-му в Індії пройдуть Дні української культури, а у 2014-му індійці приїдуть в Україну розкрити свої таланти та традиції. Офіційна церемонія зустрічі української делегації відбулася на площі перед палацом Раштрапаті Бхаван. До Нью-Делі команда глави української держави приїхала для налагодження ділових стосунків. Після зустрічі та переговорів сторони підписали низку документів, зокрема про взаємну правову допомогу, співробітництво у сфері ядерної безпеки та оборони, про взаємопорозуміння у сфері стандартизації. В ході переговорів нами були окреслені найбільш перспективні для розширення українсько-індійського співробітництва галузі. До них, зокрема, ми віднесли енергетику, металургію, хімічну промисловість, суднобудування, машинобудування, автомобілебудування, будівництво об'єктів інфраструктури, сільське господарство, фармацевтику та готельний бізнес. Україна зацікавлена в індійських інвестиціях та втіленні в життя спільних проєктів. На цьому Віктор Янукович наголосив, спілкуючись з бізнес-елітою цієї південно-азійської країни. Президент зауважив, поновлення роботи міжурядової комісії з питань співробітництва закладе фундамент для налагодження ділових контактів та допоможе використати потужний промисловий, науковий та людський потенціал обох країн. Ми темпами наших конструктивних переговорів були співпраця в оборонній аерокосмічній галузі. Ми з паном прем'єр-міністром відзначили триваючу успішну реалізацію найбільшого в історії українсько-індійських відносин контракту по ремонту та модернізації 105 індійських літаків АН-32. Окрема увага у ході переговорів була присвячена наявним перспективам поглиблення співробітництва в галузі мирного використання атомної енергії та у науково-технічній сфері. Значну увагу приділили питанню зміцнення культурно-гуманітарних зв'язків, які сягають своїм корінням в історичне минуле. Всеохоплюючим партнерством назвали майбутні стосунки очільники України та Індії. Вони виступили зі спільною заявою про встановлення таких відносин. Сторони зосередили увагу не тільки на питаннях економічної співпраці. Обговорили вони і політичну ситуацію та військові загрози, що часом сколихують світ. І до новин краю. Негода наробила шкоди водіям. У Тернополі на вулиці Миколинецькій внаслідок складних погодних умов виникли дорожні затори. Причина в тому, що здебільшого важковаговий транспорт не пристосований до руху по зимових автошляхах. Наразі затори намагаються ліквідувати. Там працює один крастягач та 4 піскорозкидачі. Тимчасово у цій місцевості відключені світлофори, повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. Циклон із Греції навіяв морози та снігопади в Україну. На Тернопільщині зима розгулялася із вихідних. Сьогодні, 11 грудня, снігопади припинилися, натомість знизилася температура повітря. Якої погоди чекати протягом тижня – далі у сюжеті. 12 грудня, в середу, очікується погіршення погодних умов у зв'язку з виходом знову ж чергового циклону з півдня, з Молдови. Очікується сніг вранці та в день, місцями сильний сніг. Також ожеледиця, поривчастий північний вітер і під час вітру снігові замети на дорогах і хуртовини. Температурні показники вночі будуть в межах від 8 до 13 градусів морозу, день
становитимуть від 2 до 7 градусів морозу. 13-14 грудня хмарна погода з проясненнями, часом сніг. На дорогах уже ледиться, температура 13 грудня вночі 9-14 градусів морозу, вдень 5-10. 14 грудня вночі від 15 до 20 градусів із позначкою мінус, вдень 6-11 градусів морозу. Подібного характеру погодні умови з тенденціями зміни синоптичних ситуацій буде домінувати на Тернопільщині до кінця другої декади. Себто при проходженні атмосферних фронтів будуть спостерігатися опади у вигляді снігу із іншими зимовими явищами, із налипаннями, із ожеледицею, із ожеледдю. І при зміні циклону на антициклон опади будуть припинятися і температурні показники будуть знижуватися. Оксана Софінська зазначає, такі погодні умови характерні для справжньої зими. І хоча мороз дошкуляє людям, а сніг комунальним службам – це найкращі умови для озимини, яка надійно захищена сніговим покровом. Алергія на холод, як правило, нагадує про себе пізньої осені та взимку. Шкіра – найперший орган, який реагує на низьку температуру. Реакція на холод може проявлятися як холодова кропив'янка. Більше про патологію знають наші кореспонденти. Найбільше в холоди страждають люди із сухою шкірою. Вони повинні захищатися не лише теплим одягом, а й медикаментозними чи косметичними засобами, які створюють бар'єр від низьких температур та поліпшують функції шкіри. З похолоданням шкіра по-різному реагує і в залежності від того, в кого який тип шкіри. Шкіра, яку ми трактуємо як нормальну, стає з похолоданням сухою. Шкіра, яка була жирною, вона стає нормальною. А шкіра, яку ми розцінюємо як суху, почуває себе найменш комфортно при похолоданні, при зниженні температури. Вона стає ще сухішою, але окрім того, вона стає дуже чутливою і вразливою не тільки до дії низьких температур, а і до будь-яких інших чинників. Холодова кропив'янка – найпоширеніший і найпростіший різновид холодової алергії. Найчастіше страждають обличчя, кисті і стопи, підколінні ділянки та внутрішня поверхня стегон. Патологія не несе ризику для організму, але створює дискомфорт. Холодова кропив'янка – є таке поняття, і проявляється вона з'явою елементів рожевого кольору, які дуже сверблять, на дію низьких температур, ну, в будь-якому плані. Це може бути просто рівномірне охолодження, це може бути дія сильного холодного вітру, це може бути вплив холодної води. При перших ознаках алергії на холод можна вжити антигістамінні таблетки, звичайно, після консультації з лікарем. Люди, у яких організм реагує на морози, повинні берегти себе, тепло одягатися, захищати відкриті ділянки тіла. Та от хто, напевно, не боїться алергії на холод – це любителі рибалити. Із першою кригою почався зимовий сезон рибальства. На Тернопільському ставі найсміливіші рибалки завмерли з вудочками над ополонками. І хоча рятувальники застерігають, виходити на лід рано, чимало людей ігнорують попередження заради хобі. Про правила зимової риболовлі дізнавалася Надія Турчин. Тернополянин Олександр Циганець – рибак зі стажем. 17 років тому разом з товаришем зловив першу рибу. Відтоді це для чоловіка улюблений відпочинок. Зимова риболовля має свої особливості. Зимова риболовля набагато цікавіша. Вона відрізняється від літньої тим, що можна робити пошук риби. Знаходиш перепади рівня води, глибин. Ну і сама по собі зимова рибалка відрізняється. Олександр Циганець рибалить під берегом. Далі йти не наважується. Лід тонкий. За чималий рибальський досвід неодноразово рятував друзів по кризі. Наблюдали, як люди провалюються, допомагали витягувати. Ну, обично, якщо далеко, то ремінці скидають зо штанів, хто якийсь шнурок має. Ну, обично це, якщо сам, наприклад, провалюєшся, то в першу чергу стараєшся перевернутися на льот, з лунки вискочити. При першій можливості, бо лахи речі завжди набирають повітря, тому вони люди не втримують. І от в цей момент треба скорше висунутись, розставити руки і, значить, на плечі і так
вибирається з лунки. Минулого року на Тернопільщині трапилося 7 нещасних випадків. Цьогоріч крига забрала 2 життя, розповідає начальник рятувально-водолазної служби Тернопільської області Василь Козак. Щоб витримати одну людину, товщина льоду має бути 5-7 сантиметрів. Працівники рятувально-водолазної служби хотіли б звернутися до всіх жителів нашої Тернопільської області, а особливо жителів міста Тернополя, особливо дорослих рибалок і дітей. Щоб сьогодні, на сьогоднішній день, ми бачимо, що малі морози, які були, і крига ще не встигла набрати своєї товщини, і зразу висипав сніг, і получився такий сніговий покрив, який не дає промерзнути кризі. І ми би хотіли звернути увагу на це, що при температурі такій, яка сьогодні була, 10-15 градусів, потрібно б хоча б з тим сніговим покривом, щоб хоча б 5-7 днів пройшло для того, щоб було дійсно виходити безпечно на кригу. Перед виходом на кригу обов'язково перевірте її товщину. Це потрібно робити не ногою, а палицею чи сокирою. Не ходіть по кризі у незнайомих місцях, де є течія чи б'ють джерела. Слід пам'ятати дітям, батькам, щоб не виходити на кригу самим, без дозволу батьків. Завжди застерігаємо і дорослих рибалок, щоб вони завжди пам'ятали про те, що виходячи на рибу, потрібно мати з собою обов'язково шнурівку довжиною 15-20 метрів. З одного кінця, щоб був півкілограмовий груз, який залишається завжди біля берега, і другий кінець з петлею рибалка забирає з собою. В разі того, що коли провалиться під кригу, значить той, що знаходиться на березі, коли кличе на допомогу, щоб міг цій людині, яка провалилася під кригу, вибратися на берег. Рятувальники закликають рибаків бути вкрай обережними. Перш ніж вступити на лід, подумайте, чи вартує улов людського життя. Майже 500 листів написали тернополяни на захист людей з інших країн світу. Місто вперше долучилося до міжнародної акції «Марафон написання листів». Деталі у сюжеті. Марафон написання листів заснували 13 років тому у Польщі. Відтоді щороку до акції долучаються нові країни. Сьогодні їх 150. Україна писала листи вп'яте. 35 міст нашої держави об'єднала єдина мета – захистити людей, чиї права порушили. Відтак з 7 по 10 грудня небайдужі писали урядам країн, у яких порушують права людей, та листи підтримки постраждалим. Можна написати електронний лист, але це треба зробити на сайті організації. Можна написати лист від руки, власноруч. Цього року це започатковано вперше. От. Або просто підписати лист петицію. Більшість листів від тернополян – петиції. Через брак часу люди підписували готові звернення до урядів країн. Перелік тих, хто потребує захисту, надали організатори акції – організація Amnesty International. Серед них – українець. Вже другий рік поспіль світ пише листи Якову Строгану. Історія чоловіка зворушила учасників акції, тому на його адресу цього року надійдуть сотні листів підтримки. Це харківчанин, який є жертвою порушень прав людини в Україні, його катували в міліції. От, він був затриманий, проти нього сфальшована справа кримінальна, він перебував в СІЗО. Минулого року також йому Amnesty адресували листи. От, його випустили, але до сих пір справа ще не закрита. Цього року ми будемо вимагати, щоб справу закрили, а винних, які були до цього причетні, покарали. За статистикою, третина справ, на захист яких виступила світова спільнота, вирішується позитивно. Цьогоріч в Україні написали більше 12 тисяч листів. Це вдвічі більше, ніж минулого року. Найближчим часом листи зі всієї України посортують у Києві, після чого відправлять адресатам. Зробити життя дітей у сиротинці яскравішим і різнобарвним вирішили тернопільські міліціонери та хлопці, дівчата із молодіжного мистецького центру. Вони розфарбовують стіни дитбудинку і творять казковий світ навколо малят. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю управління МВС України в області.
Зима – пора здійснення мрій та заповітних бажань. А ще це час творити добро. Просто так, безкорисно. І потрібно для цього насправді небагато. Творчі юнаки та дівчата із молодіжного мистецького центру показують це на власному прикладі. Завдяки їм білі стіни лікарняних палат, де лежать маленькі пацієнти, перетворюються на яскраві полотна, а в дитячих притулках оселяються казкові герої. Молодіжна організація, молодіжний мистецький центр за підтримки управління внутрішніх справ у рамках проекту «Подаруй дитині казку» розмальовуємо дитячі сиротини, що знаходиться на масиві Східна. Ми сподіваємося, що це принесе якусь користь саме цим діткам і внести якісь нові фарби у їхнє життя. Ідея талановитих студентів прийшлась до вподоби тернопільським правоохоронцям, які теж вирішили долучитись до благородної справи. Чергова акція молоді відбулася за рахунок благодійних внесків обласного управління міліції у Тернопільській області. За ініціативи начальника управління САКа Віктора Миколаївича, ми звернулися до молодіжно-мистецького центру для того, щоб провести акцію, подарувати дітям радість, розмалювати стіни в спортивному залі цього закладу, який нам підшефний. Ну і, звичайно, щоб ця акція не була одноразовою. У нас за управлінням Міністерства внутрішніх справ України в області закріплено дуже багато закладів. Ми проведемо такі акції і ще в декількох закладах для того, щоб подарувати дітям невеличку, але радість. Цей заклад обрали не випадково. Співробітники обласного управління Міністерства внутрішніх справ уже не один рік опікуються його вихованцями. Сприяють колективу сиротинця у розв'язанні численних проблем, пов'язаних з облаштуванням території, відновленням приміщень, заготівлею продуктів харчування. Тож і цього разу організували для дітей приємний сюрприз. Юнаки та дівчата із молодіжного мистецького центру разом із представниками правоохоронних органів розфарбували приміщення спортивного залу. Уже за декілька годин він змінився до невпізнання. Гуфі, Мікі Маус, Дональд Дак і багато інших героїв з'явилися на стінах непримітного до цього приміщення. Сьогодні до нас у гості приходили працівники міліції разом із гостями. Вони нам допомагали розфарбовувати спортивний зал, і ми їм також допомагали. Нам дуже сподобалось, нам буде комфортно в цьому залі займатися спортом. У садочках дітки, яких краще з самого дитинства вчити навіть тих самих елементарних правил дорожнього руху. І навіть цими самими малюнками можна їм показати, як правильно поводитись на дорозі. Можна показати, як правильно переходити дорогу. Чи поважати так само працівників правоохоронних органів. Директор та колектив сиротинця подякували міліціонерам та студентам за їх благородну справу. Якби таких людей було більше, той світ став би набагато кращим. Такими словами проводжали гостей-вихователі. Жити залишилося 10 днів. Хтось всерйоз, а хтось із усмішкою сприймає інформацію, що 21 грудня 2012 року настане кінець світу. В Україні вже з'являються оголошення про здачу в оренду захищеного житла, бункерів. Люди скуповують продукти, свічки і вугілля. Як на Тернопільщині науковці сприймають ці пророцтва – дивимось далі. Майже 15% жителів планети вірять, що кінець світу настане впродовж їхнього життя, а 10% думають, що це може відбутися вже у 2012 році, коли завершується календар племені Майя. Це результати опитування 16 тисяч людей із 20 країн світу. Найбільше ця тема хвилює росіян та поляків, найменше – жителів Великобританії. Доцент кафедри стародавньої та середньовічної історії Тернопільського національного педагогічного університету Олександр Петровський зауважує, що всім відомий календар Майя не передбачає жодних катаклізмів, катастроф та кінця світу. Просто 21 грудня 2012 року у ньому закінчується 13-й цикл і починаються нові. Майя, які склали цей календар ще в 8 столітті нової ери, тобто більше тисячі років тому, майже 1500 років тому, вони і не думали складати цей календар надальше, на подальші епохи. Уявіть собі, чи могли майя передректи кінець світу нам, коли вони не змогли передректи кінець світу власній цивілізації? За словами Олександра Петровського, відбудеться зміна епох, зміна сузір'їв, а з наукової точки зору ці зміни можуть бути пов'язані із природними причинами. На сьогодні уже складено таблицю змін полюсів нашої планети, які відбуваються з ритмічністю від 3 до 8 разів на мільйон років. Остання переполюсівка магнітного поля Землі відбулася 780 тисяч років тому. Тому
за версією науковців, може статися саме цей аспект. Олександр Петровський зауважує, що на такий період припадає чимало відкриттів. В мезоліті це 8-7 тисячоліття до нової ери. Багато винаходів людство зробило. І плавзасоби, такі як човен, довбанка, плід плетений, там сіті навчилися плести, сокири придумали ті вже макролітичні деревообробні знаряддя праці. А, скажімо, в наступну епоху, в неоліті, винайшли нитку, винайшли придіння, винайшли керамічний посуд. Український археолог і філософ Микола Чмихов, який досліджував календар майя, у своїх працях писав, що він є таким же циклічним, як і календарі у Китаї та Японії. Та жоден з них не передбачає кінець світу, а говорить лише про завершення епохи і початок нової. А якою вона буде, залежить від нас. Він говорить про те, чи казав про те, що сучасна епоха, епоха в основному, християнська, відбулися зміни у свідомості людей, і на нас чекають, от зокрема для України, звичайно ж, пов'язані з різноманітними природними катаклізмами, соціальними катаклізмами, зміни, переміни, але Україна їх витримає. Правда, він наводить рецепт, коли це можна витримати, то все, оцю зміну епох, і, так, і вийти на кращий, вищий рівень, це коли суспільство об'єднається, раз. Коли український етнос буде далі слідувати своїм віковічним традиціям толерантності, навіть певної терпеливості і витримки, яка для нього властива. Олександр Петровський зауважує, що чим ближче 21 грудня, тим більше у суспільстві проявів духовності, добросердя і спроб допомогти іншим. Такі дати, які кимось оголошуються чимось кінцевим, вони все-таки позитивно впливають в тому сенсі, що людина прокидається. А що ж буде далі зі мною? А що буде далі з нами всіма? Якщо я буду от поганим, то як же ж я досягну доброго, гарного? Людина починає виправлятися. Як саме виглядатиме гіпотетичний кінець світу, не знає ніхто. А ось змінити завтрашній день свого життя на краще – це дійсно у наших силах. Отож, життя продовжується, і на завершення цікава інформація для любителів поспостерігати за рідкісними природними явищами. Найяскравіший метеоритний дощ Гемініт можна буде спостерігати найближчим часом. Зазвичай він проходить з 6 по 18 грудня, а свого максимуму досягає в ніч з 13 на 14 грудня – 50-80 метеоритів на годину. Вперше таке явище зафіксували 150 років тому. Кращими місцями для спостереження за подією стануть Центральна Росія, Росія, Європа, Північна Африка і Китай, де частота появи метеоритного потоку складатиме до 120 метеорів на годину. А на сьогодні це всі новини. Гарного настрою бажаю вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і до зустрічі у наступних випусках вістей.